великой такой радостью духовной прибываем до вас, до этой намоленной святыни, стогоджами, с такой историей нашей земли, народа. И, певно, мы у покоры, послуга такая, что едем до вас с копиями образов Богородицы Найсвятейшої Панни Марії, санктуаріїв Білорусі. Кожний образ має так само 300-400 годів копії санктуарії. І навіть тут, в цих образах, ми відчуваємо так само ту історію і моц Божу, опеку Богородиці, яка откликалась на просьбы людей, народа и в разных лихолетиях, эпидемиях, так как недавно мы переживали COVID в 19-20 годах. И менавіта пилигримка стала с той такой метой, бо и это эпидемия COVID. И в Будславе сполымнел костел, и мы молили Бога, заховай от войны и голода. 3 таких задуми, и ось были образи, копії, я шановному айцу щоб покинув, він більше вам потребязно розкаже. И поехали в постной пилигримце на машинах вокруг Беларуси. Припинки в костьолах, набоженстві. І ось той метою випросить ласку Божою для нашої країни. І потім ми виконали свій обов'язок. Звісно, були великі різні тяжкості, але не про це. Головне, що сталася ця подія, Богородиця прийняла її. І ми думали, що образи вже застануться в яким костьолі, як сказати, урочисто. Але один-другий святари пропащі попросили, а ксьондз Владислав, а нехай з образами приїдьте до нашого костюма. І так розпочалася нечакана, що там, а потім кожен ксьондз попросив. І ми вже 4-й год пилигримуємо. Вже маємо 117 парад, а ще перед нами 7 годів. До весни ще по Вітівщині, потім на Гродівщині 6 років і Пінщина мінімум год. Якраз до года Господня, 33-го года життя Ісуса Христа на землі. Ось. І тому, менавіта, дякуючи цим пилигримуванням, повстали ось ці візерунки Богородиці, щоб люди познавали, яка була духовність і які величні святині, санктуарії, які присутнічають на нашій землі. Ви познаєте, бачите, Пророч так само вам розкаже. І далі, що менавіта ці образи богородичні, вони були в пилигримці в Częstochowie, були в пилигримці в Острій Брамі, були в Латвії, в Вагоні, були в Римі, у Папи Францишка, так само в Римі, в санктуарії Нестомної допомоги, де і бачите в этих брошюрах, що і Папа Францишек фотографується, благословляє. То есть это образы уже намоленные. Люди до них докранаються, прислоняються чолом, цілуються. Это, справді, уже як стільки адорацій, шанування Богородиці. І на сьогоднішній день ми маємо цю ласку, що так само долучені образи копії, де були образи наші. Это Częstochowskiej Matki Bożej, Остробрамской, Аглонской, Нестомної допомоги. І тому маємо таку, як вам сказати, духовність, яка обучає людей, бо Мать Божа закликає всіх нас
каб ми не тільки навідалися до її в костюм, але вона хоче прийти до нас домой, так як в своїм часі прийшла до Ельжбети. И Ельжбета вскрикнула: «Откуда мне эта ласка, что мать моего Бога пришла до меня?» Так и тут Богородиця навідує эту намолену святиню. І напевно, ті люди, які тут спочивають в крипках, які на могилках, напевно, ця подія, вона адресовується і небом, вічністю, бо ми молимося завжди за заступництва Богородиці над нами, сім'ями і над усім нашим народом. Тому запрошується близьких, родних. Думаю, що святиня в конкретному якимсь часі відкрита, щоб прийшли, помолилися. І тим більше тепер, що ми маємо ювілейний год, де можемо просити ласки Божої, приступивши до сповіді Святої Комунії, помолитися в інтенції Папи і тим самим отримати ласку від Бога. І ці санктуарії в Білорусі в нас на землі, вони окаляють по периметру нашого храму. Центр Буцлав, але Глотиця Браслав, Тракелі, Рудегай, Гродно, Лагішин, Брест, там Юровичі, далі Вялиничі і так далі. Тобто по периметру. І це так само, як ваша святиня, вона як заодно, як замок, така вельми славутая і вельми така побудова солідна. Це знову таки символ, бо і санктуарії в Білорусі так само, як ті замки, ось цитаделі, де Богородиця, а поміж ними, як завжди, як замчище має якийсь пал. Так ми становимо люди вірні поміж санктуаріями, ми живемо з ружанцями, молитвами. І тоді, бачите, ми маємо цю моць духовну. І ці замки Богородичні, санктуарії, які нас боронять. І тому треба нам, як ми завжди пам'ятали, заохочували дітей, внуків, сусідів, родичів до молитви. Бо молитва, вона завжди додає дух, додає силу і моць. Бо кожний образ, кожний візерунок Богородиці говорить історію, напоминає про ті чи інші такі часи. І люди черпали силу. Бо коли духовно, спокійно і підмацування, тоді і кроки конкретні, а не неупевнені. Тобто, як завжди ми відаємо, що і Єсус, який промовляв до апостолів, учнів в саді Олівному, що чувайте со мною, бо тіло слабое, а дух бадьорий. Тобто дух допомагає нам, нашим сім'ям, народу, йти завжди цієї Божої дороги. І тому дай Боже, щоб ця зустріча наша, це вшанування в духу, бачите, ось такі ласки Божі. І не завжди ми можемо поїхати в той чи інший санктуарій. А тут ви довідаєтеся, відчуєте, і в духу ми присутнічаємо в тих святинях, які стали для нас ненавіта і апостолу. Тому нехай Богородиця почує, вислухає і щодо благословить. І вам, вашим сім'ям, дітям, родним, які з вами, які десь в інших городах, десь, може, в інших країнах,
але нас об'єдновує віра, Богородиця, молитва. Нехай ця зустріча і ці пару тижнів будуть для вас тим таким сонником, що Мать Божия навідала цю святиню, образ її, ваше серце, ваші душі, ваші сім'ї. І нехай надалі на життєвій дорозі вам сприяє Божє благословення. Жадаю всього самого. Похвалений Ісус Христос.